Про себе. Тарас Шевченко. Село. О, скільки любих, чарівних споменів пробуджується в моєму старому серці при цьому милому слові. Село. І от стоїть переді мною наша вбога стара біла хата з потемнілою солом'яною покрівлею і чорним демарем. І біля хати на причілку яблуня з червонобокими яблуками. А навколо яблуні квітник, улюбленець моєї незабутньої сестри, моєї терплячої, моєї ніжної неньки. А біля воріт стоїть стара розлога верба з сухим верховіттям. А за вербою стоїть клуня. Довкола клуні стоги жита, пшениці й усякого збіжжя. А за клунею по косогору піде вже сад. Та який сад! Бачив я на своїм віку таки чимало добрячих садів. От хоч би Уманський і Петерговський, але що то за сади? Шага мідного не варті, як порівняю з нашим пригарним садом, густим, темним, тихим словом. Другого такого саду немає в цілому світі. А за садом ливада, а за ливадою долина, а в долині тихий потічок ледве-ледве дзюрчить, оточений вербами та калиною і окутаний широколистими, темно-зеленими лопухами. В цьому потічку під навислими лопухами купається кубічний білявий хлопчик. А викупавшись, перебігає він через долину та через леваду, вбігає в тінистий сад і падає під першою грушею або яблуною і засинає справжнім непорушним сном. Прокинувшись, він дивиться на гору супроти його, дивиться, думає і сам себе питає, а що ж там за горою? Там мають бути залізні стовпи, що підпирають небо. А що якби піти та подивитись, як там вони його підпирають? Піду та подивлюся, воно ж недалеко. Встав і, не міркуючи, пішов він через долину і леваду прямо на гору. І от виходить він за село, минув царину, перейшов за півверстви полем, а на полі стоїть невелика чорна могила. Він виліз на могилу, щоб з неї подивитися, чи далеко ще до тих залізних стовпів. Стоїть хлопець на могилі та дивиться навкруги. І по цей бік село, і по той бік село. І там із темних садів визирає церква з трьома банями, білою бляхою вкрита. І там теж визирає церква із темних садів, і теж білою бляхою вкрита. Хлопець задумався. Ні, думає він, сьогодні вже пізно, не дійду я до тих залізних стовпів, нехай уже завтра вкупі з Катрею. Вона до череди корів пожене, а я піду до залізних стовпів. А сьогодні одурю Микиту брата, скажу, що я бачив залізні стовпи, ті, що підпирають небо. І він, скотившись, немов барильце з могили, звівся на ноги і пішов, не озираючись, до чужого села. На його щастя зустрілися йому чумаки і, зупинившись, спитали: «А куди ти мандруєш, парубче?» «Додому». «А де ж твоя домівка, небораче?» «В Кирилівці». «Так чого ж ти йдеш у Моринці?» «Я не в Моринці, а в Кирилівку йду». «А коли в Кирилівку, так сідай, до мене намажу, товаришу, ми тебе довеземо додому». Посадили його на скриньку, що буває напередку чумацького воза, і дали йому батіх у руки. Поганяє він собі волів, та й байдуже. Під'їжджаючи до села, побачив він на протилежній горі свою хату і весело гукнув: «Онде, онде наша хата?» «А коли ти вже бачиш свою хату, – мовив хазяїн воза, – так іди собі з Богом». Він взяв хлопця з воза, поставив його на землю і, обернувшись до товаришів, мовив: «Нехай іде собі з Богом! Нехай іде собі з Богом!» – промовили чумаки, і хлопець побіг собі з Богом у село. Смеркалося вже на дворі, коли я
бо оцей кубічний білявий хлопець був не хто інший, як смирений автор цього журливого оповідання, підійшов до нашого перелазу. Дивлюся через перелаз на двір, а там під хатою, на темно-зеленому, оксамитовому спориші, всі наші сидять собі кружком та вечеряють. Тільки моя старша сестра і нянька Катерина не вечеряє, а стоїть собі біля дверей, підперши голову за перелазу. То вона гукнула: «Прийшов, прийшов!» І, підбігши до мене, схопила мене на руки. Понесла через двір і посадовила в кружок вечеряти, промовивши: «Сідай вечеряти, приблудо!» Повечерявши, сестра повела мене спати і, поклавши на постіль, перехрестила, поцілувала і, усміхаючись, знову назвала мене приблудою. Я довго не міг заснути. Події минулого дня не давали мені спати. Я ж все думав про залізні стовпи та про те, чи казати мені про них Катерині і Микиті, чи не казати. Микита був разом із батьком в Одесі і вже там бачив оті стовпи. Як же я йому казатиму про них, коли я їх зовсім не бачив? Катерину можна б обдурити. Та ні, не скажу їй нічого. І, подумавши ще трохи про залізні стовпи, я заснув.